Тут ми маємо ліжка, дуже компактні і потрібні, різні крупи різних типів і борошно. Весь товар куплений в Україні для того, аби підтримати українського виробника. Також у нас макарони, велика кількість макарон. Продукти харчування на будь-який смак, а ще засоби особистої гігієни. Всі ці товари придбали волонтери за кошти Франкфуртського зоологічного товариства. Вже майже 10 років партнери з Німеччини співпрацюють із Нацпарком України. Ми, наприклад, мали змогу і зараз проект допомагає у придбанні інвентаря, будемо казати, от з пожежної точки зору, практично наші працівники всі отримали спецодяг. Дякуємо за те, що зараз трошечки скоротилося бюджетне фінансування. І для того, щоб підтримати діяльність парку, деякі речі фінансуються за рахунок цього проєкту. Навіть придбання палива, придбання, будемо казати, обладнання цих аптечок. З початком війни, окрім основних проєктів, почали допомагати і в інших напрямках. З початком активної фази агресії склалося так, що парки отримали нові виклики, і ми разом з ними. А це саме значна кількість вимушено переселених осіб почала приїжджати, і їм потрібно було притулок, і якраз природозаповідні установи, парки, заповідники в Карпатах стали їхнім прихистком, і ми допомагаємо в першу чергу сформувати інфраструктуру для того, аби приймати цих вимушено переселених осіб, а також забезпечувати продуктами харчування, засобами гігієни. На території Синевірського нацпарку допомогли облаштувати житло для переселенців. Спільними зусиллями там вдалося оселити майже 200 біженців. До Національного природного парку Синевір почали приїжджати біженці. Розміщали ми їх спочатку в адміністративних приміщеннях і паралельно підготовлювали наші будинки відпочинку. Справа в тому, що будинки відпочинку, які є в Національному природному парку Синевір, вони більш орієнтовані на літній період. Тому довелося буквально в такому екстремальному режимі облаштовувати тепло, облаштовувати належним чином водопостачання. Окрім того, гуманітарною допомогою вирішили завантажити і територіальні громади, розташовані поряд із нацпарками Закарпаття. Іван Васильцюн, заступник Кіршавського міського голови, завантажив харчами ось ці два автомобілі. Каже, така допомога зараз громаді необхідна. У нас на сьогоднішній день перебуває в нашій громаді люди, які залишилися з попереднього початку, котрі прийшли з початку начала військових дій, яким, на жаль, нема куди їхати, нема куди повертатися, в яких не залишилося ні житла, ні місця для вони на сьогоднішній день можуть бути. Це 116 чоловік, які розміщені в двох локаціях. Це Ільницька школа, інтернат і ліцей, а також це туристична база село Осій. На сьогоднішній день ця проблема легла на плечі органів місцевого самоврядування. Це все на плечах нашої територіальної громади. І ми повинні в своєму бюджеті зараз враховувати, і в нас зараз буде чергова сесія, яка також буде розглядати питання щодо подальшого утримання цих людей. Це їх не просто утримати, це ранком накрити завтрак, обід, вечеря, забезпечити всіма тими необхідними продуктами. Представники товариства кажуть, в місяць на гуманітарні потреби громад витрачають більше 2 мільйонів гривень. Постачати допомогу планують щомісяця. Переконані, спільними зусиллями Україна зможе здолати агресора.